це цинічна і ганебна брехня кремлівської машини з метою впливати на українських політиків, які продовжують боротьбу за українську незалежність і тих, хто є загрозою для існування російського режиму. І, на мій погляд, те, що Російська Федерація за допомогою такого рішення суду звинувачує Арсенія Яценюка в тому, що він нібито приймав участь у бойових діях, і це нібито дає підстави для звернення в міжнародні інституції, це знову ж таки намагання Російської Федерації не тільки опорочити репутацію Арсенія Яценюка, що безглуздим є по самому, а якщо дивитись глибше, це чергове нехтування міжнародним правом, тому що тепер повинні вони приймати рішення щодо Інтерпол повинен приймати рішення щодо затримання Арсенія Яценюка, який активно зараз використовує свої зв'язки, свій досвід для того, щоб опікуватись захистом України, використовуючи площадки не тільки в Сполучених Штатах, але й в Європі. Ми бачимо, що останні його зустрічі є такими, що мотивують об'єднувати західних політиків навколо України і проти Російської Федерації. Тому такі рішення є черговим проявом міжнародного нігілізму, що робить Російська Федерація, є свідченням абсурдності тих дій і рішень, які приймає керівництво Російської Федерації. Мені дуже прикро бачити, що Російська Федерація настільки деградує в своєму прагненні використовувати силу і ігнорувати міжнародне і внутрішнє законодавство.